Один з рупорів окупантів заявив про те, що вони можуть застосувати хімічну зброю проти захисників Маріуполя. Розглядаємо це максимально серйозно. Хочу нагадати світовим лідерам, що можливе застосування хімічної зброї російськими військовими вже обговорювалося. І вже на той час це означало, що потрібно реагувати на російську агресію значно жорсткіше і швидше. Я вважаю, що це також повинна розглядатися як воєнний злочин російських військ. Вони свідомо зробили все, щоб вбити чи покалічити якомога більше наших людей, навіть тоді, коли були змушені відступати з нашої землі. Без відповідних наказів вони б цим не займалися.